Порядок денний засідання виконкому від 28 лютого містив 43 питання з різних сфер життєдіяльності міста. Здебільшого це питання, що мають бути розглянуті на сесії Прилуцької міської ради. Відповідно чинного законодавства, всі питання, які готуються для розгляду, виносяться на розгляд депутатів, і питання, які розглядаються при формуванні бюджету на наступний рік, обов'язково проходять вивчення і обговорення депутатських комісій. Так от всі питання, які сьогодні ми розглядали на виконавчому комітеті, роздалися і гуманітарної комісії, профільної комісії з гуманітарних питань, роздалися і на комісії житлово-комунального господарства, і, звичайно ж, серед ці питання роздалися і бюджетною комісією. Були схвалені питання. Звичайно, ті зауваження, які були, ми звернули на них увагу, і сьогодні ці всі питання були винесені на засідання виконавчого комітету. Це програми і харчування дітей, перевезення дітей, це і надання програми, надання різних пільг для усіх пільгових категорій. Це і досить така велика кількість програм у медичній галузі, у освітній галузі, це програма із благоустрою міста, це і програма функціонування і нашого реабілітаційного центру для тварин і громадської вбиральні. Схвалили на засіданні виконавчого комітету від 28 грудня і проєкт бюджету Прилук на 2023 рік. Відповідно до процедури схвалення і затвердження бюджету любої територіальної громади на наступний рік, по процедурі бюджет виноситься на схвалення виконавчого комітету для того, щоб члени виконавчого комітету орієнтувалися в загальних сумах доходів, в загальних сумах видатків, ну і що місто планує. Хочу сказати, що даного проєкту рішення включені всі ті програми, які проговорені на комісіях, які вами сьогодні були озвучені і вами, спасибі вам, були підтримані. Олена Ворона ознайомила членів виконкому з основними цифрами головного фінансового документу міста. На 23 рік ми плануємо, що ми отримаємо доходів загального ходу саме місцевого бюджету 449 мільйонів 377 тисяч гривень. Хочу сказати, що місто Прилуки на 23 рік має реверсну дотацію, тобто вилучення до державного бюджету сумі 55 мільйонів 582 тисячі гривень. І коли ми зробимо арифметичну дію, то в нас виходить, що для міста залишається 393 мільйони 795 тисяч гривень. Це сума доходної частини міського бюджету на 2023 рік. Щодо видатків. У нас є підрозділ освіта, у нас є медицина, у нас є соціальний захист, у нас є програми, які направлені на економічний розвиток і підтримку тієї чи іншої установи і реалії, які у нас у місті. Тому загальні суми на заробітну плату з нарахуваннями заплановано 212 тисяч 544 тисячі мільйонів. 212 мільйонів, так, з нарахуваннями. Для енергоносії 47 782. Для харчування 25 мільйонів 910 тисяч гривень. На благоустрій міста заплановано в проєкті бюджету 26 мільйонів 650 тисяч гривень. Для освітлення міста, от ви знаєте, ну, ми плануємо, що воно буде, 3 мільйони 125. Також для функціонування установ, ви розумієте, що необхідна установа не може функціонувати тільки от зарплати енергоносії. Є той самий зв'язок, от щоб нарахувати заробітну плату, повинна бути працювати програма СДО, повинен бути інтернет. В кожній бухгалтерії повинна бути підтримка цієї програми, яка повинна за це заплатити. Треба придбати папір, ну і треба придбати пальне, мастило і так далі. Якісь я можу бути відрядження, скажімо, кудись на навчання, багато онлайн, але є такі, що треба їхати. Є сплата податків. Це все. От на оце все я озвучила 16 мільйонів 590 тисяч. Це на весь бюджет, на весь рік. Також в бюджеті міста на 2023 рік передбачені соціальні виплати окремим категоріям прилучан. Загальна сума – це десь 16 мільйонів 864 тисячі гривень. Що сюди входить? Виплата одноразової матеріальної допомоги жителям міста, пільгове перевезення дітей в закладах освіти, програма «Обдарованість», пільги нашим громадянам на оплату послуг зв'язку, перевезення в залізничному транспорті, перевезення автомобільним транспортом. І багато іншого. Тобто усі міські цільові програми соціального спрямування. Також, як я вже говорила, що є видатки з міського бюджету установам, які мають і економічний напрямок. Загальна сума 42 мільйони. Що сюди входить? Я вам назву.
Фінансування – це ті видатки, які йдуть по міських цільових програмах, йдуть отримувачем коштів. Центральна міська лікарня – 23 мільйони 969, дитяча лікарня – 3 мільйони 53, стоматологія – 1 мільйон 7, центр первинний медико-санітарний – 1 мільйон 715. Сюди входять медичні сестри, Берізка, муніципальний контроль, центри реабілітація, це ось РЦ, те, що доповідав Руслан Супович, громадська вбиральня, утримання телебачення, спілка Афганістан і ОСББ. І от загальна сума, от те, що я назвала всі витрати, це становить якраз оці 393 мільйони 795. Рішення про схвалення бюджету Прилуки на 2023 рік, як і усіх міських цільових програм, члени виконкому підтримали одноголосно. Ще раз буду дякувати членам виконавчого комітету, з розумінням ставляться до вирішення таких питань. І сьогодні практично ще раз скажу, що питання всі розглянуті.